Львівський апеляційний суд залишив без змін покарання для Андрія Слюсарчука, відомого як доктор Пі. Це 8 років в'язниці. Більше трьох Слюсарчук уже відсидів. Його визнали винним у незаконній лікарській діяльності, необережному вбивстві двох людей та шахрайстві. З сьогоднішнім рішенням суду Слюсарчук не згоден, сказав, що дійде до Європейського суду. Адвокати Андрія Слюсарчука впевнені, рішення буде не на його користь. Сам доктор Пі знервований і говорить про упередженість суду. Концерт! Україна визнає мій диплом недійсним. На яких підставах? Демонструє дублікат свого російського диплома про отримання лікарського фаху. Всі документи, якщо вони були в законний спосіб видані, а ці документи були в законний спосіб видані, і ніхто цього не спростовував і не спростував досі, вважаються такими, що є дійсними. Єдиним, хто може визнати мій диплом і мою освіту незаконною або такою, що немає, тільки російський суд. Адвокат постраждалих каже, неодноразово просив показати диплом, як і свідків, які вчилися зі Слюсарчуком. Проте жодного разу не побачив. Експертизу диплома робити вже запізно. На думку адвоката, доктор Пі на це й розраховував. Дублікат належним чином не завірений. Плюс до того, його оригінал з'явився у апеляційній інстанції вже на судовому рішенні. Через 4 роки після того, як була перша подана заява щодо вчинення злочину самим Слюсарчуком. Після кількагодинного зачитування епізодів лікарських втручань Андрія Слюсарчука, два з яких призвели до смерті пацієнтів, суддя виголошує рішення. Вважати засудженого Слюсарчука за частиною 1 статті 119, статті 138, частиною 2 статті 190, частиною 3 статті 190 і застосування статті 70 Кримінального кодексу України до 8 років позбавлення волі. Перший вирок залишити без змін. Адвокати засудженого не стримують емоцій. Ця справа є ганьбою українського правосуддя. Ганьбою і моєї, як адвоката, який не зумів їм довести те, що є очевидним. На жаль. Натомість прокурор та адвокат постраждалих рішенням задоволені. Готові доводити його і в інших судах. Кажуть, копія диплому, якою розмахував Слюсарчук, справи не змінить. Установа, документом якої, власне, хизувався Слюсарчук, як документом, який підтверджує вищу освіту, ця установа не підтвердила те, що Слюсарчук навчався там, відповідно отримав документ про це. Це так само стосується не тільки диплому про вищу освіту, але й документів, які підтверджували наявність наукового ступеню і наукового звання. Захисники Слюсарчука кажуть, будуть подавати скаргу до касаційного, потім до Верховного суду. А якщо треба, то і до Європейського дійдуть. Ольга Крупник, Анатолій Киричук. Новини на Першому.